Бо він добрий чоловік, голубець. Обладаному спиню вишній спочинок. Панахідою, дорогі брати і сестри, ми вшанували пам'ять тих людей, які пішли на Майдан, щоб там стояти найперше перед тодішньою владою і засвідчувати своєю присутністю, що хочуть змін. Зміни, які би послужили на краще українського народу. Тодішня влада не зрозуміла тих людей і проти мирного населення післала воїнів, які замість того, щоб захищати батьківщину, почали людей вбивати. Щоб в людях викликати страх, щоб викликати недовіру, щоб далі могти панувати над українським народом. Але ті мужні люди прикладом свого життя показали, що український народ є нескоренним. Що вони прийшли туди не просто так, аби дехто вважав, то є проплачені. Проплачені, коли б почали стріляти, в першу чергу почали витікати. А це були вірні ті діти українського народу, які своєю жертвою засвідчили любов до своєї батьківщини. І сьогодні, коли ми згадуємо воїнів Небесної Сотні, а певно, що... Побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, і крила ангела, злітаючи назад, Небесна Сотня вирій полетіла. Героям Майдану, павшим за світле майбутнє України, присвячується хвилина мовчання. Сотні оголошуємо відкритим. Слово надається учаснику подій на Майдані, учаснику АТО, голові об'єднаної територіальної громади СМТ «Золотий потік» Кушик Ростиславу Рафаїловичу. Дякувати би вам, члени громади, так само наші молоді, що підготували мітинг до цієї трагічної дати. Від себе багато не скарги, я особливо не готуюся до виступу. Скарги єдине, що колись не так давно, ніби 2 роки тому, ми стояли коло клубу, і ми тоді думали, що Україна заплатила вже достатню ціну за те, щоб ми почали жити по-людськи. Ніхто тоді ще не думав, що після Небесної Сотні буде 1000, потім 10 000, і вже, можливо, і те перевалило вже за 10 000 полеглих людей, які хотіли б жити, скажімо так. І я вважаю, ці жертви, вони не були даремними, бо так чи інакше, з такими сусідами нас рано чи пізно би чекало, можливо, ще більше кровопролиття, як те, що ми маємо сьогодні.
Thank you.
я стану на коліна. Пускову свічку тихо запалю. Тихо читати на молитву за рідну Україну. За тих солдат, що полягли в жорстокому бою. За нас, за рідну маленьку Україну. Та за маму свою. Щодня благаю Бога і молю, щоб захисти старішню Україну. І щоб живими залишилися в бою. Перед солдатом стала на коліна я. Та свічку тихо запалила. За те, що захищає рідну Україну. За пеклом жорстоким бою. А ворога пощади вже не буде, бо прийняли їх українські матері. А тим, хто Україну щиро любить, що віддає життя вогні потерпнемо за нас. Ми не забудемо ніколи в своїх молитвах у житті. Вітер вічний вогонь глитає, і печаль, і плач, і сміх. Всіх полеглих ніхто не знає, ми пам'ятаємо їх усіх. Схилились над ними завжди берег, і пам'ять про них бережуть обелиски. І скиби бетонні, та сиві кургани, лиш пам'ять війська не захасає віками. Куди йдеться небо чорні стає, вигадо назад прикриєш мене. Війна, війна, нещасна така, тільки тебе забирає вона. Прошу мене в землі, не беріть їх собі. Не беріть, не беріть їх собі.
Навіть трави красно прививалися, а люди зазвичай теж співають цілові. Та окропилася земля людською кров'ю, вічними сльозами матерів української землі. Наші сини оплакують родини, у горі почорніли матері. Не дочекалися когось одна дитина, більше не буде вставання на зорі. І батько діток милих непригодних, хоч часто бачив їх в коротких снах. Все може статися, дуже загине, перебуствували про гарячі війська. В невинному бою поєкт поліг, та інакше вчинити він не зміг. Мішень стріляє вража сатана, неголошена країна, вся війна. Що ж ми дивимося?
Thank you.
матерів, бо знали свіже поховання їх любих рідних синів. Чи довго будемо страждати та проливатимемо кров, за рідну землю воювати, бо ворог лізе знов і знов? На світ скопідне, майже голе, про нежилетів касочних нема. Та бити з ворогом у торі, бо лише Україна в них душа. Припавши на мене на коліна, мого гладенького друга, він все, що гаряче, це так неймовірно. Давай, приклади свою руку. То сонце нагріло, то сина в усмішці, шукатиму трохи розраді. Ні, сина, не сонце. На цьому усмішці горіли колись барикади. Людей, що піднялись на ці барикади, ніщо не змогло подолати. Ніякої сили не було влади, лиш страх, брудні гроші та грати. І люди боролись, і навіть миловіші дивилися снайперу в дуло, і лилася кров. Але найголовніше війни в Україні не було. Ось там можна їх імена прочитати, я всіх називати не стану. А що там? Чому всі підвіки казати? Це стало героїв Майдану. Цікаво, навіщо ж туди позносили тишини від автомобілів? Це замість вінків. Це тепер ніби символ. Це знаки для всіх зрозумілі. Мій син промовчить. І спитає останнє, мов вітра в холодним подулу. Я в серці одне лиш питання. Чому? Тебе з ними не було.
стану моєї сім'ї і та війна. І чути постріли гармат, і чути, як кричить добра та брат. Тікай, не йди туди, наряди падає з гори. Не прикривай, а ти біжи, щоб не дальше залишився живим. Брат побіг, а той загинув. Він більше впав би на коліна і плачучи сказав: ти завжди був для мене друг і брат, ти завжди приймав нас у гармат. Звернувшись потім до котів і злим, і тихим словом заповів: ви будете тинятись по чужині, аж доки дідько вас не забере. Тож знайте, що не вмерла Україна і не вмре. Стоїть Майдан братів, плече в плече. Що разом з ним ридає Україна. Нехай живому герою віддає. Святий Петро ключі від того раю, де убієний ангел стає, бо він герой, герої не вмирають, герої не вмирають, герої не вмирають, герої не вмирають. Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, близько зі смерті, плечо ми. Безмежу там пливуть. Герої слава уринуть промоверті. Вірю в нашу єдність,
бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духу нашого, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупиняться темні сили. Нехай ця битва на небі буде не перемогою світу. Слава Тобі, Боже! Хай животворна роса паде на наші землі. Нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі і розпалення пристрасті, що полюбили ми один одного, і як одне ціле перебували в Тобі. І допоможи нам знайти примирення. Захисти наймені захищені, осуши сльози заплакані, скрепи віру тих, які сумніваються. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну і всі родини наші. Навчи нас не продавати свою совість, ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям, дай краще добру нашому народу. Дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну. Боже, прийми нашу молитву. За Україну, за мир і спокій.